На Хущині вже третій місяць поспіль адміністративно-господарський та навчально-допоміжний персонал навчальних закладів району без зарплатні. Люди в паніці, адже платіжки за комуналку отримують систематично, чого не скажеш про чесно зароблене. Усі люди, які працюють у галузі освіти, кожен їх крок є строго регламентований законодавством. У даному випадку і розподіл коштів. Ганна Собкова додала, що змінити наразі закон ніхто не в силах. Тому ситуацію, хоч і не втішну, треба вирішувати на місцях, і оптимізаційні процеси будуть неминучими. Щодо заборгованості з виплат заробітної плати, Хуський район – дотаційний. Іншими словами, фінансово неспроможний. Крім того, весь грошовий ресурс, який був, свого часу депутати спрямували на виплату зарплат і решти захищених статей. Наразі залишилося чекати на фінансову підтримку держави. Ті кошти стабілізаційної дотації, котрі будуть розподілені на область, однозначно вони будуть пропорційно розподілені, у тому числі і на заробітну плату іншим працівникам Хуського району. На стабілізаційну дотацію «Украй» очікували ще до середини листопада. Однак поступила вона наприкінці. На Хущині оперативно скликали районну сесію. Ми планували друге засідання 9-ї сесії провести трошки пізніше, в перших числах грудня місяця. Депутати зреагували на те, що є розподіл державної субвенції в межах області, і на протязі 2-3 днів фактично зібралися на сесію і рішенням сесії затвердили прийняття цієї субвенції і розподіл субвенції по головним розпорядникам коштів. На даний час питання було заробітні плати врегульовано в частині виплати заробітної плати за вересень жовтень і аванс за листопад місяць. Наразі мова йде про 6 мільйонів 187 тисяч 698 гривень, з яких більше 5 мільйонів пішло на погашення заборгованості з виплати зарплатні. На оплату праці зразу лягає 5 мільйонів 85 тисяч 907 гривень. До слова, району і області у цілому, аби без боргів завершити рік, необхідно значно більшу суму. На даний час перерахували тільки 47 мільйонів. Тобто бачимо, що із 100% необхідних до виплат нам забезпечили тільки 25%. Наразі вирішили це питання з тим, щоб дозабезпечити ці статті до кінця року дофінансувати. Разом з вами, шановні колеги, будемо вирішувати питання відносно дофінансування таких видатків із районного бюджету. Наразі тривають певні бюрократичні процедури. Реальні кошти люди отримують буквально з дня на день. Чекаємо зовнішнього експерту і безпосередньо можливі кошти і проведемо оплату. Всі підготовчі процедури для оплати ми найближчі дні здійснюємо. І до кінця тижня, максимум початок наступного, наші з вами мешканці району отримають заробітну плату. Це має бути пріоритет. Є в районній, раді якісь гроші, кошти було так чув, що 500 тисяч минулий раз виділили. Тобто все, що є, позабирати, позагрібати всі бюджети, які є в районі, і дати технічному персоналу, іде Новий рік, іде Різдво, і давайте нормально закінчимо це. Зарплата – це є, на нашу думку, це є святе.